Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі Трофей. Погодні умови залишаються сприятливими для риболовлі, особливо у північній смузі країни, де більшість водойм вкриті кригою. Це безумовно сприяє активності як хижаків, так і коропових. Отже, цього тижня ми з вами поговоримо про вилов плітки, пласкирки та судака. А зараз докладніше. У переважній більшості регіонів температура повітря триматиметься стабільно. Виключення становитимуть лише південні та східні частини країни, де очікується похолодання. У середньому по країні стовпчик термометра коливатиметься від мінус 1 до мінус 7 градусів в день та опускатиметься ночами подекуди до мінус 12 градусів. Вітер дутиме переважно із східно-південного напрямку. Його швидкість коливатиметься від 8 до 12 км на годину, а найсильніші пориви не перевищуватимуть 18 км на годину. Місячний календар рибалки, який базується на спостереженнях за поведінкою риби у залежності від фази нашого супутника, прогнозує найбільш сприятливі дні для риболовлі на суботу та неділю. Фаза молодика дуже часто супроводжується послабленням клювання та пізньою активністю риби протягом доби. У свою чергу фаза зростаючого місяця, особливо її перші дні, принесе посилення активності риби у всіх типах водойм. Детальніше із календарем клювання можна ознайомитись на офіційному сайті телеканалу trofei.tv. Перша половина лютого супроводжувалась зниженням температури та зміцненням криги по всій території країни. Завдяки стабільному рівню кисню коропові все ще активно годуються на ділянках, розташованих неподалік глибоких брів. Під кригою мирна риба присувається на порядок активніше, ніж по відкритій воді. Пласкирка – один з найактивніших представників коропових в українських водах. Цю рибу часто помічають на одних і тих самих ділянках із підлящиком. Вона ж у свою чергу не люблять сусідства із пліткою або карасем, та протягом усієї зими подорожують незмінними маршрутами, які здебільшого пролягають через глибокі брови. Шукати її слід виключно на рельєфних ділянках водойми. На річках часто зустрічається у широких заплавах та поблизу них. Також полюбляє теплі притоки та підводні ключі. Плітка активніше пересуватиметься водоймою, проте залишатиметься залежною від примх погодних умов, особливо у вільних від криги водоймах. Пік активності цієї риби здебільшого припадатиме на ранковий час, зі світанку до 9-10 години. У вкритих кригою водоймах плітка може триматись середніх горизонтів, хоч молоді особини тримаються і відносно невеликих глибин. Як і більшість невеликих коропових, плітку частіше за все ловлять за допомогою зимових водилищ на темні мармишки. Судак протягом усієї зими веде денний засіб життя, а піки його активності припадають на світанок та вечір. На відміну від більшості хижаків, цей вид пересувається з граями, які завжди чітко розмежовані за віком та розмірами. Найбільше особини полюють переважно у прирослих бровках та в інших рельєфних ділянках на глибині від 5 метрів. Молоді особини все ще часто зустрічаються на неглибоких ділянках річок, поблизу заплавів та широких заростів очерету, де активно полюють на молодь коропових. На більшій частині річок країни на судака й надалі рибалять за допомогою далекобійних спінінгів класу «Лайт». За міцної криги, товщиною близько 10 см, на судака рибалять за допомогою зимових водилищ із жорсткими хлистиками, що необхідно для якісного підсікання. Серед принад для зимової риболовлі краще за все працюватимуть балансири довжиною до 8 см, натурального або яскравого забарвлення. Підведемо підсумки. Значна частина корпових та навіть великі хижаки продовжують вести активний засіб життя через помірні морози та досить високий рівень кисню навіть у невеликих водоймах. Плітку та пласкирку слід шукати на віддалених бровах, вздовж їх ранкових маршрутах. А ось трофейний судак годуватиметься біля русла, а його молодь – на виходах із заплавів та мілководді. Тож дослухайтесь до наших порад, будьте обережні на кризі і, як завжди, ні хвоста, ні луски.